Одеська баскетбольна сім'я зазнала непоправної втрати. На 46-му році життя помер віце-президент міської федерації баскетболу Віталій Радов. Кілька днів тому він потрапив до лікарні у важкому стані через проблеми із судинами. Операція не принесла очікуваного результату. Стан Радова погіршився, а в неділю лікарі констатували його смерть. Віталій Радов тренував одеські колективи, які виступають у вищій українській баскетбольній лізі. Виховав не один десяток спортсменів, які потім успішно виступали в суперлізі. Радов мав стосунок практично до всіх баскетбольних заходів в Одесі й області, починаючи від регіональних змагань студентів і закінчуючи турніром 3 на 3 всеукраїнського масштабу.